пане Максиме, мої вітання, доброго здоров'я, доброго. Слава Україні. Героям слава. Пане Максиме, знаємо, що 11 червня 23-го року ви повернулися на українську рідну землю. 13 місяців ви перебували в полоні. Поділіться, будь ласка, вашою історією, як ви потрапили в полон до російських окупантів, коли це сталося і за яких умов? В полон потрапили ми 17 травня 22-го року по команді головнокомандуючого про виход і про припинення оборони Азовсталь, і тоді ми вийшли в полон. Тут важливо, як тільки ви потрапили в полон, щоб розуміти для наших глядачів, ми різно чули інформацію, як росіяни, зокрема, ставляться до українських військових, оскільки беруть їх одразу в полон. Так? Куди вас відвезли тоді, після того, як ви потрапили в полон? Де ви, принаймні, перебували, знаходились, і що росіяни розпитували у вас найпершу інформацію? Ну, перших 5 днів ми тоді були в Оленівці. І там все було цивільно, на камеру. З нами перших 2 дні був Червоний Хрест, який, в принципі, там, ну, все було максимально лояльно, але перших 2 дні. Потім через 5 днів нам прийшли списки і сказали, що ви там вирушаєте, але не казали куди. А всі раділи, тому що думали, що ти скрізь за все на обмін. Я пам'ятаю, коли навіть ми виходили з Оленівки, хлопці такі стояли, капець, ти типу фартовий, тобі повезло дуже, ти їдеш на обмін. Ну, ми якийсь певний час порадувались, потім нас групи вивозили, підвезли до КАМАЗів і почали люди в масках ставити на коліна. Ну і в цей момент ми всі зрозуміли, що це, ну, не обмін. Нам казали, що ви будете їхати конвоєм, хто буде рипатись або вести себе неслухняно, то це буде розстріл на місці. Тобто в цей момент, ну, ми всі усвідомлювали, що це не обмін. Потім нас певний, ну там години, напевно, 6 везли на невідомому напрямку, зрозуміло, очі були зав'язані. Привезли в Таганрозький СІЗО номер 2. І там вже було дуже, дуже все епічно, максимально сильна прийомка. І, ну, коротше, прийомка, перших 2 тижні у нас був постійний психологічний, фізичний тиск, недостатнє харчування. Тобто все це було побудовано на те, щоб всі хлопці, які прийшли, ну, які були в полоні, отримували, ну, ворог отримав від нас якусь там інформацію. Тобто вони шукали інформацію про азовців, про там вбивство цивільних, військовополонених і про мародерку. І тобто зрозуміло, що вони могли це дістати з людини, якщо навіть цього і не було. І тому перших так близько місяця постійний цей тиск, вибивали інформацію. Потім якісь такі затіші було, тобто нас вже, в принципі, там сильно не питали. Але при цьому, ну, там, недостаток харчування, недостаток медичного огляду, постійні перевірки там вранці і в обід. Тобто перевірка, вибігаєш коридор, букви Г, стаєш зірочкою і тебе там, ну, пробивають руками, ногами і намагаються якусь там теж інформацію дістати. Ну, в Таганрозі у мене так було близько 3-4 місяців, ну, потім знову якась, на зоні щось знову починається і невідомо, це бо новий етап або додому. Ну, звичайно, ми всі раділи, ну, думали про те, що знову, ну, що ми зараз, в цей час, коли ми потрапимо додому. Нас посадили, знову ми кудись їдемо, незрозумілому напрямку. Ну, і цілу дорогу, якби, думаєш про те, що от зараз додому, в ітогі відкриваються двері і розумієш, що знову не додому. Знов прийомка, і воно опять по колу. Все так по колу було. Пане Максиме, а от ви кажете, ми розуміємо, що чинили фізичний, психологічний тиск на вас і інших військовополонених, які були з вами, зокрема. Хтось все ж таки піддавався цьому тиску, так чи інакше, вплив був? Чи більшість тих, хто перебували з вами, ну, скажімо так, вистояли і жодної інформації, даних інших не розповідали окупантам? Це тема в тому, що полон – це не фільми про Рембо, і там, якщо вони хочуть дізнатися, то вони дізнаються за будь-яку, ну, яким би ти там сильним Рембо не був, то вони все дізнаються. Але тема в тому, що як ти інформацію подаси. Ну, люди бувають різні, бували ті, хто від щелбана міг все розказати, а бували ті, які так інформацію подавали, що, ну, все було нормально.
Зрозуміло, почули вас, пане Максиме. Ще важливий момент, чи давали вам можливість, можливо, зв'язатися з вашими рідними, комусь зателефонувати, чи, можливо, самі окупанти російські телефонували вашим близьким, рідним, можливо, їм навіть погрожували, ми знаємо, такі випадки теж бували. Ні, зв'язка взагалі не було. Тобто я був в 13 місяців в повному вакуумі. Угу. Ваші рідні як дізналися про те, що ви в полоні? Ну, мені здається, от, коли ми виходили з Азовсталі, то ми писали списки. Ну, просто у нас була ситуація така, що ми по команді головнокомандуючого здавалися в полон. Тобто були якісь загальні списки, вони подавали, зрозуміло, в ЗСУ, в Міністерство оборони. Я думаю, на основі цих списків мої рідні дізналися. І плюс перед виходом в полон, то я своїй мамі набрав. Тих на заводі в нас був Starlink, по якому ми тримали зв'язок. І, ну, комунікували. Ну, і так я мамі набрав, повідомив, що виходжу в полон. Ну, там, побачимо через 3 місяці, як нам обіцяли. Ну, але цей час трохи затримався. Максиме, а коли ви дізналися про те, чи зрозуміли ви, що справді вас вже можуть повернути з полону і везуть на дійсний обмін полоненими? От чи було відомо, чи ви до останнього фактично теж не знали, що справді такий обмін таки відбудеться? Ну, зараз розкажу цю історію. Тобто мені десь за тиждень до того, як я виїхав з цієї зони, сказали, що мої речі знаходились там в певному місці. Якщо вони там лежаться, це означає, що людина або на етап, або на, ну, або на обмін. Тобто я там перших 2 дні дуже нервував, тобто думав, що скоріше за все якісь допити або ще щось. Мене посадили в автозак, я один з своєї зони їхав, ну, на обмін. Посадили в автозак і везли там дуже довгий час. Я не розумів, куди я їду. І потім чую голоса конвоїрів, що, ну, матюкали, що, типу, надоїло вже це по цьому Таганрогу їздити. І я в цей момент таке відчуття аж під землю провалився, думаю, капець, опять Таганрог. І проходить пару хвилин, заходить, закидують в автозак ще 2 військовополонених і кажуть, ці 3 на борта. Ну і в цей момент я зрозумів, що я вже їду на обмін. Тому що, ну, ходили слухи, що, ну, на літаках відвозять на обмін. Нас відвезли тоді в Таганрозький аеропорт, посадили на літак і відвезли в під Сумом місто Білград, здається. Так. От, підвезли туди і там вже везли на автобусі в Сумську область, і там, де вже був сам обмін. Максим, а що ви відчували, коли повернулися на рідну землю? Якщо чесно, взагалі нічого. У мене перших місяців був дуже такий закритий емоційний стан, і я взагалі ніяких емоцій не відчував. Я пам'ятаю, ну, можливо, якісь емоції до їжі відчував, тому що, пам'ятаю, всі хлопці бігають, радуються, а нам там дали сок. Ну, цей, не фреш, а, коротше, з яблука перебитий дитячий напій. Ну, коротше, я пам'ятаю, всі бігають, радіються, а я, коротше, їм їжу, і, ну, емоцій взагалі, в принципі, ніяких не було. Я пам'ятаю, навіть до мене мама в лікарню прийшла, плаче, а я бачу її емоції і не можу відреагувати взаємністю якось. Ну, це тривало близько місяця-двох, а потім ці емоції почали виходити, я їх іноді не міг контролювати. Тобто, фактично, від цих 13 місяців в полоні, наскільки такий був психологічний тиск, що емоційне таке спустошення було фактично у вас, я так розумію. Можливо, навіть не спустошення, а якийсь внутрішній бар'єр на те, щоб, типу, не засмучуватись, не радіти. От, прийшов до того, що треба сприймати все як дане і ніяких емоцій, щоб і не відчувати стан засмучення сильний, не відчувати стан радості. Тому що от, коли цей з етапу на етап, от уявіть, сидиш в певному місці і розумієш, от зараз, скоріш за все, додому. А ти потрапляєш на етап, от я потрапляв на етап, їдеш на іншу зону і знову, коротше, получаєш фізичний тиск. І в ці емоційні качелі вони дуже внутрішньо розшатують і приводять до негативного стану. І, напевно, це був якийсь внутрішній самозахист, зробити якісь нейтральні емоції для того, щоб нічого взагалі не відчувати. Так, ну, найголовніше, що ви вдома, що вас вдалося повернути, і інших тих, хто з вами перебував
в полоні. Сподіваємося, що ще більше будуть повертати наших захисників, захисниці, цивільних українців, зокрема, і обміни найближчим часом будуть ще масштабнішими. Вам дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру, розповіли свою історію. Вам дякую за роботу. Спасибі. Старший сержант тестового тижня 3-ї окремої штурмової бригади Максим Левченко спілкувався з нами, говорили про те, якими були ось ці 13 місяців в полоні, в якому він перебував.